Маш, ты уже хочешь штаны мне порвать? Что там нашла? Что там нашла? Так, хочу трошки вам рассказать про Машин пальчик. Мы читаємо всі ваші коментарі, все бачимо. Маша пошкодила пальчик своєму доміку. Ми зранку прокинулися, в неї був напухший пальчик. З вечора, коли лягали, все було добре. Там нам писали по поводу того, щоб ми сходили до лікаря. Ми вже перед цим сходили, просто не хотіли зразу вам про це говорити. У нас там була пауза, ми декілька днів відео не закидали. В цей час вирішували наші проблеми. І так, сходили до лікаря, лікар сказав, що можна ампутувати, але можна і залишити. Тому ми вирішили залишити. Сказав, потім, якщо буде заважати, то можна буде щось вигадати. Але вже пройшов деякий час, вже скільки тижнів, півтори пройшло. Як бачите, все добре, по стінам лазить, по всьому лазить, бігає. Начебто не заважає. Дамаш, не заважає тобі пальчик? Був перелом пальчика в неї, робили снімок. Зараз, може, вам покажу, як. Бачите, як зріс. Ніготь трішки стирчить. Вона ще трішки лапку підгинає, але вже все добре. Можливо, в подальшому вирішимо цю проблему. Дамаш? Грязе вже, грязе.